Так, номера прийдеться в рюкзаки, мабуть. Бо це як зупинять, коротше, прийдеться. Щас, почекайте. Ось читайте з цієї А, з сторони. цієї сторони. Да. Я думаю, ви її хватає, да? Ну, да. Документи, права, презервативи в рюкзаки. Все як надо. Настоящий байкер. Ще треба жувачку затоптати, бо я вчора текілу пив. Привіт любителям мотоциклів, це канал Mike's Motorbikes. А це мотоцикл, який півроку стояв після переробки. Коротше, сьогодні експрес-обзор і маленька покатушка. Бо нам треба його перегнати з місця на місце. До переробки мотоцикл приїхав сюди своїм ходом. Вовчик, власник його, просто захотів переробити зовнішній вигляд. Після процесу кастомайзингу моцик стояв півроку, зараз будемо його заводити. Коротше, при їзді можуть бути в нас нюанси, бо я їздив тільки по гаражах. Я ще не знаю, як там буде по трасі чи що. Ми нацепимо екшн-камери і потім я буду коментувати, там, може десь зупинимось, покажу як що до чого. Тому що ми змінили кут вилки і ми трошки нарушили оцей геометричний показник трейл. Через це в нас дуже великий кут розвороту. Ну, ми зараз все побачимо. Тормозами тут тугенько, я тобі скажу. Ні, а так в управлінні, ти знаєш, ми такі легенько, тільки раз і повертає. Смотриться так, да, оце коліна вище бака. Хочеться, щоб ноги отак поставити. На позитиві треба бути, на позитиві. Нейтралку хер включиш, і спідометр не працює. А зі сторони видно, вилка робота чи ні. Колесо тут нормально. Я так, просто дух перевести та глянути, що воно там як.
Отак от. Здоров. Привет. А тут до тебе влогери приїхали, поняв? Один ось Діма Степаненко, а це Майк з Моторбайк Сміха. Всім привіт. Петька, ми тут вирішили, що дуже коротка вилка. Ти можеш нам переварити щось зробити? Не можу, у мене сварка зробить. Коротше, пацани, що я вам скажу. На моцику їздити можна, він їде, в принципі, рулиться. Ви бачили, я там між полосками нормально виляв. І стоячи їздив, і все, і повертав, і ями об'їжджав. Тобто вилка, вердикт годиться, все нормально. Я питав у Діми, чи працює амортизатор передній, він каже, що все видно, що працює. Там навіть якщо придивитися, типа, можна якийсь слід побачити, де воно там ходить, все нормально. Нам пощастило, що дощу нема, хоча небо хмарне, бо в нас нема переднього крила. Там он стоїть Вовчик, він забрав крило, ще не зробив. Заїхали тут до Петрухи, у нього, бачите, ремонт мотоциклів. Так що це спеціаліст з Хонди, він недавно був у нас в відео, клапана допомагав настраювати на сальпі. Скажи привіт, чи що? Привіт. Нагадаю, що тут було зроблено. Тут рама була відрізана тут і тут. І весь оцей передок заново зроблений. У вилку ми виточили нові вставки, сантиметрів по 12, по-моєму, я вже не пам'ятаю. І колесо Вова приніс від якогось китайського ендурика на 21. Тобто весь моцик був повністю розібраний до рами, виставлений на стапелі, рама розпиляна, вварені нові труби. Рульова колонка з номером рами залишилась стандартна. Таким чином ми змінили кут самої вилки на 42 градуса. А ще ми замінили шипники рульової на роликові конічні. Бензобак перемістився вверх і вперед. Тепер є проміжок між сідушкою і баком. А раніше бак прямо заходив під сідло. І через зміщення бака у нас вийшло, що бензокран упирався в головку, в клапану кришку. Тому ми наколхозили отакий перехідник, гачок, і кранік став у нас горизонтально. Це, звісно, не дуже добре. Ну, щоб виїхати, цього достатньо. Ага, оскільки ми поставили нове переднє колесо і з ним йшов гальмівний диск, то прийшлося зробити перехідну платформу на супорт і поставити новий гальмівний шланг, який нам чітко по довжині підійшов з Honda Steed. Вовчик, що там побачив? У тебе ж діаметр колеса став більший, і буде воно трошки не то показувати. Бо буде менше показувати, будеш таки їхати сотню, а показує 60. Він просто правду показує. Ті китайці 15% плюс. Я на геоні засікав по GPS. Їду 100, GPS 85. Їду 170, GPS 149. Ми, кстати, Дімка, коли їхали, я по ощущениям, не знаю, 85 може їхав. Ти не замічав, скільки максимально? 90 було. А, 90 було, значить Да. все в порядку. А мені просто поняв, непривично, що я ж на стіді, коли їду, у мене обороти ниже. А тут як на спортбайкі, типу, я то боюсь навалити. А я знаєш, що Дивися. думаю, на спортах треба, щоб датчик був окремий на проводці і підключався в жопу райдеру. Чим більше зжимається очко, тим швидше ти їдеш, типу. Ну, як варіант. Надо інженером. Сказати, да? Це знаєш, типу, як останній шанс щось зняти про мотоцикл. Бо все, він вже відходить власнику і буде власник кататися. Вовчику, ти хоч скажи, тобі от взагалі таке понравилось тобі, як воно перероблено? Ну, ми ж з тобою робили його скільки. В плані основна ідея зроблена, ну так, як і хотілося б. Ну, ще доробляти і доробляти. Ну там уже, як кажуть, хазяїн барин, да, вже що як захочеш, переробиш там. Ну, основне все мені подобається. Да. Ну і добре. Ми вирішували з тим нахилом, таким загальним якимось дизайном. Ну так. Да. Я ж Вовчика попереджував, що якщо такі нахили змінити, то там треба тоді корекційний кут траверси міняти. Щоб кут вилки відрізнявся від кута осі рульової колонки. Тоді ми зможемо відкоригувати трейл, щоб він був в тих рамках, щоб ми не втратили ні керованість, ні стабільність. Ну, в принципі, я ж скажу, що навіть в такому варіанті тут кут у нас получився на хвилиночку 45 градусів, а це нічого собі. Чи 42, я вже забув. 42. Треба глянути. То, в принципі, я скажу, що їздити цілком можливо і нормально. Єдине, що може бути, коли ти руль повертаєш до упора, ти можеш не розрахувати радіус розвороту. І тобі буде здаватися, що ти ще можеш повернути, а ти вже не можеш, бо ти руль впер. Тобто на це треба зважати. Ну це все діло привички, буквально пару днів і все, і ти їздиш як дядько. Тож, я так зрозумів, Вовчик хоче ще зробити з нього типу бегер, да?
Можна так понижче сумочки опустити, можна таке більш глибоке крило зробити. Маленький, 250 кубовий, але бегер. Ось власник собі 1000R сів на чопера. І що ти скажеш? Мягенько. Мягенько? Ну, сидушечка мягенька. Я ж так руль заваливается. Ну завалюється, а що ж ви хотіли? Ну ти ж бачив, як я виляв між цими полосками. Ну да. Тобто наклонами все одно відправляємо. Окрім того, ти ж керуєш мотоциклом не тільки рулем і переднім колесом, а й саме наклоном всього мотоцикла. Не тільки, а тільки. Ні, ну тільки це у вас, там спорти ваші, це ж ви там щось цей. А ми просто відчуваємо це все, як воно є. Ну так, понятно, ти на підсвідомість все одно Ви контролюєш. там дивитесь оті ролики, там контррулення, ще щось учите, а ми просто відчуваємо, як воно є, насправді, так і їздимо. І виходить, що ти коли нахиляєш моцик, то радіус розвороту його зменшується. Це, ну, факт. Насидівся. Вставай. Сідай на свою ту бензопілку. Да, оце ж у нього тут ці ручки. Я б ще боявся, щоб вони в мене не остались в руках, а руль поняв окремо. Так, підігрів. Прикольна штука. Ні, прикольна штука, але його треба по-людськи зробити. В комплекті у китайця оця штука йшла термоусадки. Ну, воно утягнулося один раз, от її як нагрілось, знову почало отак йорзати. Ну так, тобто а це ти ще треба. розказував, тут щось закоротило було, так? Да? А воно замкнуло на хромі. Ну так. Да. Це, звісно, прикол такий, да. Ну що, хлопці, получився такий сумбурний огляд даного мотоцикла. Нагадаю, що це китайський Jet Cruise 250, круїзерчик такий, який є копією Honda Rebel 250. Ну, китайською копією, але в принципі дуже схожою і надійною. Повне відео у такому більш художньому варіанті про те, як перероблювався цей мотоцикл на чопер, є у мене на каналі. Силочку я залишу знизу. А якщо вам це сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Міха і канал Mike's Motorbikes. На все добре.